Зараз привітання Настя. Зараз у нас без 5-2 і ми зараз стоїмо тут на Дачній. Тут ось бачите, на Дачній, да? Дачна. Станція Дачна. Да. З Юлієм, як ти бачиш, помахай Насті. Я в хорошем состоянии. Да, і він не бухий, він трезвий. Ні, все одно трезвий. Ловим ось машину на Житомир. Так. Настоящую машину. Да, Вот. да. Украинская. Житомир там. Там Житомир знаходиться, там в той стороні Житомир знаходиться. Вот Там. Так, ну і красиво. Ну ось такий от факт, щоб ти просто не думав нічого. Я кажу правду, да, я написав правду, що я зараз знаходжусь тут на Житомирській, на Дачній, поруч з Юлієм. Ну красиво, ну давай пожадай Насті, там скрипнемось напоследок. Насті. Я безсловно скажу, я забув одну річ, тому що я знав, що я вернуся. І все? Я забув цю штуку, що тут закривала мій воротник. Забув? Примета така. Надо забути, щоб вернутися. Бачиш, і він спеціально зробив. Вибач, я більш не буду. Я просто Та хотів- ні, я все знаю, я все зрозумів з самого початку, що це спеціально зробив, повір. Знаю я нас, мужики у нас. Повір. Я єбу. Я єбу, кажу. Да. Ну, короче, ось так. Короче, приедет до дома, и он мне напишет, либо позвонит, телефон я ему дал, Facebook я ему дал. Что еще? Ну все, короче, ну, будет что-то цікаве, потом позвоню, напишу. Давай.